Найбільше підприємство на Буковині сьогодні очистилося і оздоровилося. Чернівецький машзавод продовжує свою традицію хрещенських купань. Як це впливає на настрій і самопочуття колективу, знає Юлія Задорожняк. Машзаводівська традиція. Кожного року на водохреще всі працівники приходять на роботу і разом відзначають це свято. Ми не бачилися ще з Нового року, наші завітчани. А от зараз всі прийдуть, ми всі поздоровимо один одного, і це, звичайно, дуже прекрасне свято. Цьогоріч у Ніни Григорівни ювілей. 40 років тому вона влаштувалася на підприємство. Каже, саме такі традиції об'єднують колектив, дають сили працювати натхненно і енергійно. Разом зі священником працівники заводу моляться за здоров'я і мир у кожній домівці. А опісля одні наповнюють святою водою посудини, а сміливіші пірнають у крижаний басейн. Генеральний директор Чернівецького машзаводу Віктор Сідлер розповідає, вперше пірнув на водохреще 17 років тому і з того часу вірний цій традиції. Тому до святкувань долучив і свій колектив. Ще не було історії, що в цей момент хтось захворів після води. Робітниця машзаводу Валентина лише цьогоріч наважилася вперше пірнути разом із колективом. Готувалася заздалегідь. Пару днів, оце що дощ ішов, збирали дощівку, рано обливалися. До машзаводівців долучилися й інші чернівчани. До прикладу, головний редактор газети «Буковина» вже втретє освячується на водохреще, а на машзаводі – вперше. Коли ти не пірнаєш головою, то тоді мені здається, що через от саме через голову, через кору головного мозку виходить усе те недобре, яке десь за рік у тебе зібралося. І тепер зберегти набуту після водохреща чистоту душі і думок на цілий рік. Ось головна мета після хрещенських купань, розповідають ті, хто долучився до традиції. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.